як домовлялися інтерв'ю між першим і другим туром, тобто за версією РБК Володимир вже вийшов у другий тур, а ми зараз побачимо так чи це. А якщо не буде другого туру, Влад? Я сказав, не залежно. Так, Влад щось знає. Друзі, ми всіх запрошуємо до зараз. Скажи, будь ласка, чи вдалося тобі їх розговорити? Вітаю, Ліда. Ну, власне, кілька сотень хлопців спортивних, молодиків в спортивному одязі, які говорять про те, що нам що спорт – це здоров'я. Не тільки ми намагаємося їх розговорити. Сюди приходять люди з телефонами, ведуть прямі трансляції для того, щоб випитати в них хлопців, хто ж все-таки є. Хлопці відповідають здебільшого, що вони переважно гуляють. Проте в соціальних мережах вже з'явилася інформація про те, що… Чекаємо вже завтра рано вранці. Офіційні мають оголосити до 10 квітня. Ну, а результати екзит-полів ось-ось мають з'явитися. Зворотній відлік розпочався. Зата, мовимо, ходить і дуже переживає. Далі Юлія Тимошенко, у неї 14%. За Юрія Бойка голоси віддали 9,1% українців. Вітаємо Володимира, вітаємо кожного. Ох ти! Друзі, ми надаємо слово Володимиру Зеленському. Прошу. Всім привіт! А мене чути нормально? Так. Да? Дуже дякую. Все супер. По-перше, я хочу подякувати. Вибачте, будь ласка, я дуже рідко надягаю піджак, так що вибачте, я повинен це зробити. Мене готувала моя жінка. І вона теж нервувала в цілому всі ці 3 місяці. Я хочу, щоб ми поаплодували моїй жінці, якщо можна. Так, і всій нашій Зе-команді, будь ласка, які вже більш за 500 000, і нашому концентру, нашому штабу. Я дуже вдячний кожному з вас. Це тільки перший крок до великої перемоги. Я вдячний кожному журналісту з різних каналів. Неважливо, які вони, прямі чи криві, це неважливо. Всім журналістам я дуже поважаю вашу професію. За все дякуємо. Я хочу подякувати нашим всім українцям, які голосували сьогодні не по приколу. Так. Вони голосували дуже серйозно, і ми вирушаємо в велику... Вибачте, так. Люди добрі, там журналісти прості, якщо можна поважати один одного, трішки нижчий телефон. Тож у вас є айфон, це дуже гарно. Так, я хочу подякувати всім, так, і як ви бачили, я побачив пару екзит-полів, ну що ж, це сталося, 31%, 34%, так, на одному 31%, як ви бачите, екзит-полів багато, переможець один. Дякую всім. Ну це тільки початок, ми не розслабляємося. Дякуємо, що були з нами, дякуємо всім. Я не знав, що стільки є камер в житті. Я перший. Це всі камери, які є в українському телебаченні? Ні, в нас є більше, а буде ще більше. Дякуємо, шановні журналісти, гості, дуже дякую. Володимир, дякуємо за зустрічі. Але РБК все-таки обіграв мене, ти бачиш, а? Молодець, Влад. Дякую. Ну що ж, а ми залишаємось, у нас ще є наші спікери, які більш детальні.